Ну, перший мій спогад – це свято 9 травня в дитячому садочку, коли вихователька розповідала нам про Другу світову війну. Мама переконала мене, що війна минула, це було давно, ніколи вже не повториться знову. Але через 3 роки війна прийшла. Катерина Нікіфоренко згадує початок російсько-українського конфлікту на Донбасі. 2015 року, коли Катерині було 8 років, вона з батьками переїхала з Донецька до Маріуполя. Сьогодні на сцені розповідає про війну однолітка. Мій кругозір так трошки змінився. Я почала по-іншому дивитися на життя, на речі. Стало трошки ширше сприймати все. Я граю саму себе. Я кажу те, що для мене важливо. І я кажу те, що я хочу донести до підлітків з інших міст. Ярослава Комісарчук до Вінниці теж приїхала з Маріуполя. У виставі, каже, грає саму себе. Я написала такий художній текст, він такий специфічний, бо в кожних містах на нього реагують по-різному, але для мене це важливо сказати людям про майбутнє, якого, можливо, не буде. Дуже сильно торкається теми патріотизму, націоналізму, теми любові до батьківщини, війни і всіх цих політичних сутичок, і для мене важливо про це говорити. Документальна вистава «Майбутнє Європи», за словами Катерини Босяченко, покликана налагодити діалог між однолітками. Ми хочемо зламати стереотипи, які існують про українців, що проживають на сході країни, каже Босяченко. Стереотипи про те, що ми всі бідні, нещасні. Це не так. Це все дуже немає діалогу між нами, і багато хто не розуміє, як і ми там, і мислять тільки такими стереотипами, що нас війна покалічила, і ми такі. За словами менеджерки проєкту «Майбутнє Європи» Євгенії Відіщєвої, вистава розповідає про життя 15 підлітків із Луганщини та Донеччини. У нас виходить ось ця така зла провокація, тому що дуже багато коментарів, насправді, в різних містах по-різному. Десь дуже багато питань і дуже багато ми говоримо про мову, десь дуже багато ми говоримо про війну, а десь ми дуже багато говоримо про те, як важливо бути собою і не звертати увагу ні на кого. Десь ми говоримо дуже багато про майбутнє, про те, як чи буде референдум, а чи не буде референдуму, що станеться з нашою країною або ні. Ми в Європі! Ми в Європі! Серед глядачів у залі Вінницького обласного будинку вчителя – учні 8-11 класів. Тривала вистава 1,5 години. Мені сподобалось. Мені більше сподобалось, коли дівчина розповідала те, що вона написала, що остання людина загинула за свободу України на площі. Це прям дуже трогательно. Ця вистава не зовсім про війну, але про людей, які проживали її по-своєму. Того це дуже цікаво почути. Виставу вже показали у Рівному, Луцьку, Івано-Франківську, Львові та Хмельницькому. Після Вінниці актори-аматори поїдуть ще до 14 міст півдня та сходу країни. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.